Сьогодні 28 липня 2016 року в місті Ужгороді спеціально створеною комісією постійно діючою по знищенню наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів, які вилучені з обігу, проведено знищення на підставі вироків судів, речових доказів, вилучених в кримінальних справах та кримінальних провадженнях слідчого відділу у СБУ Закарпатської області. Знищення проводилося згідно встановлених правил та інструкцій у місці, віддаленому від житлових будинків. Проведене знищення особливо небезпечних наркотичних засобів – це канабіс або марихуана та смола канабісу, гашиш. Знищення психотропної речовини, обіг якої обмежено, амфетаміну. А також проведено знищення сильнодіючого лікарського засобу, який незаконно переміщувався через митний кордон України, у формі таблетках. Особи, які незаконно переміщували дані засоби через митний кордон України, засуджені до різних строків позбавлення волі, речові докази, які вилучені у них, згідно вироків судді, підлягають конфіскації, тобто знищенню. І, власне, наркотичний засіб. От він в такому вигляді, що ви всі бачили. Канабіс, або іншими словами, марихуана. Наступний наркотичний. Розміщена психотропна речовина, обіг якої обмежена, амфетамін масою 14 грамів. Пакет вскривається. Він, цей амфетамін, у речовині білого кольору. Так, пакет викидається. Як він виглядає. Кристалічна речовина блідного білого кольору. Смола канабісу або гашиш масою 7,18 грама. Так само пакет вскривається. З нього вилучається пакувальник. Так. І сам наркотичний засіб. От він в такому вигляді спресований. І ще один такий же самий. Чекаємо трохи, щоб розгорілося. Наркотичний засіб канабіс масою 13,44 грама. Пакет вскривається.
Він у пістерах у формі таблеток. Кожна таблетка по 10 мг. Пакет скривається. ...397 таблеток у 16 блістерах. ...2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 і 16 палтузах. Так, думаю, ми будемо просто кидати його, він і так згорить. Наступний речовий доказ, який підлягає знищенню. Наші таблетки у нас для анаболу в формі у колбочках такого білого кольору. Давайте відкриємо їх. Такі от білі таблеточки. Кидаю. Напис тестостерон.
гостям пришел.